Сьогоднішня тема нашої лекції – патофізіологія системи гемостазу. Напевно, найбільш складна і заплутана система для багатьох студентів і біологічних, і медичних вишів, при тому, що гемостаз починають вивчати ще в школі, ще там намагаються щось запам'ятати, якісь циферки, якийсь 10-й фактор, там, 12-й, щось таке, циферки, рисочки, кальцій десь там з'являється. І от такі уявлення в мене особисто якби формувалося, я довго намагався вивчити систему гемостазу. І мені це регулярно не вдавалося. Тобто я вивчав, здавав якийсь іспит чи модуль і забував повністю. Потім знову вивчав цей гемостаз. Тобто в мене таких підходів було багато, і в процесі свого невдалого вивчення цієї гемостазу я дійшов до висновку, що він якось викладається неправильно. Щось не з того починається, якось на якісь формальні моменти звертають увагу, при тому втрачається сутність цього процесу, сутність процесу сідання крові. Ну, крім того, гемостаз викладають хто завгодно, тільки не ті, що мають викладати, тому що гемостазу немає в нормі. Знаєте, гемостаз завжди відбувається внаслідок пошкодження наших судин, коли з'являється кровотеча. Кровотеча – це ненормальне явище ніколи. Тобто, коли гемостаз викладають на нормальній фізіології, вони просто займаються не своєю справою. Ну і внаслідок цього і немає знань у студентів стосовно системи сідання крові. Тобто сідання крові, гемостаз – це патофізіологічний процес. Це якби процес, слава Богу, що він є, але він виникає тільки тоді, коли порушується цілісність судинної стінки. Ну, будемо розбиратися потрошки, спробуємо зрозуміти, як працює наша система сідання крові. Система теж досить цікава, тому що в неї немає якби центру. От всі наші системи побудовані якби зверху вниз, певна ієрархія. Там є щось в мозку, є якісь там периферичні, є виконавці. Там ендокринна система, є там гіпоталамус, а там гіпофіз, а потім периферична залоза, потім рецептори. Все це побудовано такому, по принципу такої централізації, як в комсомолі. Ось. А тут якби де центр системи гемостазу? Звідки він керується? Хто головний? Хто визначає? І так немає цього центру. Він якось така децентралізована система, при цьому достатньо в нормі ефективно працюючи. Передусім, весь гемостаз треба розділити на два варіанти. На тромбоцитарно-судинний і коагуляційний. Почнемо ми з першого, з тромбоцитарно-судинного гемостазу, клітинного гемостазу, там, де приймають участь тромбоцити і, звісно, що судинний епітелій, епітелій судинної стінки. Ось він, епітелій, там далі колаген, базальна мембрана, а тут завжди плавають оці наші тромбоцити, які в результаті дефекту ендотелію в якомусь місці, так, або ми зірвали цей ендотелій, там, тиском якихось, там, чи лезом зрізали, порізали щось. В будь-якому разі ураження судинної стінки – це ураження ендотеліальних клітин. І саме в цьому місці, звідкись тромбоцити дізнаються і прилипають саме до цього ушкодженого сайту судинної стінки. Як вони це знають? От про це якби і піде далі мова. Ну, передусім, треба щось сказати про тромбоцити. Ось вони тут маленькі. І в більшості мов світу, медичних, спеціальних мов, їх взагалі тромбоцитами не називають. Називають їх плетелець. Тобто такі тарілочки. Так? Маленькі такі от диски, тобто маленькі клітиночки, які так кажуть про тромбоцит, що ніхто не знає, де закінчуються тромбоцити, починається плазма. Хоча пробіотична мембрана в них є, але вони такі губчасту таку структуру мають, і всередині є плазма. Тобто таке незрозуміле створіння, без'ядерне, яке, звісно, що не може порівнятися, скажімо, з еритроцитом. Це клітина, так? І це клітини, бачите, великі, тут з ядром. Ну, еритроцит без'ядерний, але тут все є, лімфоцити, які гарні. Ну, а це щось таке невідомо що, маленьке таке, причому плаває в крові в величезній кількості, в нормі 180-320 гіга в літрі цих якби клітин. Насправді вони не
клітини, а кров'яні пластинки, які є фрагментами цитоплазми клітин кісткового мозку, які звуться мегакаріоцитами. І при тому, що вони нібито і не клітини, якби, а просто ж фрагменти цитоплазми, вони мають масу властивості саме клітин. Вони, наприклад, здатні синтезувати білки. Уявляєте собі, що шматочок вашого організму синтезував сам по собі, виконував. А ця клітиночка може синтезувати сама білки. Здатна до амебоїдного руху, тобто висовувати ці псевдоподії і рухається. Здатна ще до цілого ряду функцій. От здатні до агрегації, до взаємодії між собою. Це на поверхні ці еритроцити, бачите? І поприлипали тут, заповнили оцю площу і щільно тримаються на цій поверхні. Клітина їхніх, з якої вони походять, це мегакаріоцит, який, бачите, сидить в кістковому мозку. Це кістковий мозок усе. Це от ендотелій кісткового мозку, тут кров периферує, вже периферично, ну, кров кісткового мозку. І він через ці ендотеліальні клітини висовує свої такі відростки, і отут йде відбрунковування, власне, тромбоцитів. Клітина – це величезна, це найбільша клітина кісткового мозку. Порівняно з іншими бластами, він просто гігант. Колосальне ядро, колосальна цитоплазма, купа насинтезованих білків. І ось він так потрошки відшаровує, виділяє ці тромбоцити, які пливуть і виконують свою функцію. Більше ніж 50% цих тромбоцитів одразу розмазуються об поверхню ендотелію і виконують так звану ангіотрофічну функцію. Ну, нічого, мегакаріоцит не розчаровується з цього приводу і продовжує виділяти ці тромбоцити. Звісно, одразу виникає питання, звідки тромбоцит, тобто мегакаріоцит, знає, скільки тромбоцитів на периферії. Звідки він знає, треба їх виділяти зараз більше або менше. Як він дізнається, якщо їх він випускає з кісткового мозку, так, вони пішли плавати, і що він, далі їх порахує? Чи хто порахує? Центру системи гемостазу немає. Нема кому дізнатися, чи є тромбоцити. Значить, має бути якийсь механізм зворотнього зв'язку між тромбоцитами і мегакаріоцитом, щоб підтримувати постійну кількість цих клітин в організмі. Як це робиться? Дуже оригінальним шляхом вирішили це питання природи. Є так звані рецептори тромбопоетину. А тромбопоетин – це такий білок, поліпептид, який стимулює утворення нових тромбоцитів. Так? Поезія – еритропоетин, а є такий тромбопоетин. І ці рецептори ось так називаються. Вони називаються або MPL, близько до лейкозів, бачите, лімфопролитив, лейкозів, вірус, онкоген. Його знайшли там ще й у вірусів, які викликають лейкози. А потім з'ясувалося, що це нормальний наш білок CD110, кластер диференціації під номером 110, який є як на мегакаріоцитах в кістковому мозку, і є на кожному тромбоциті. От є тут мегакаріоцит, де він тут прийшов? Мегакаріоцит, проміжний, та, прогенітарна клітина, і ось вона. І є на кожному тромбоциті. І таким чином тромбоцитопоетин виділяється і активує рецептори по всьому організму. Звісно, що тромбоцитів більше, ніж мегакаріоцитів, і вони забирають на себе цей тромбоцитопоетин. Якщо їх достатня кількість. Якщо їх кількість зменшується, то більше тромбопоетину доходить до кісткового мозку і активує вже мегакаріоцити. Вони відбрунковують нові тромбоцити. Кожен тромбоцит має рецептор до тромбопоетину, забирає на себе тромбопоетин і менше тромбопоетину стимулює мегакаріоцити і мегакаріобласти. Попередники мегакаріоцитів. Зрозуміла ситуація? Так? І таким чином чітко контролюється кількість тромбоцитів. Менше тромбоцитів, значить більше вільного тромбопоетину, іде поділ, іде утворення нових
тромбоцитів. Рецепція тромбопоетину відбувається за тим самим принципом, що і рецепція еритропоетину, того фактору, який стимулює поділ еритробластів. В неактивному стані оцей CD, який там він, 110, знаходиться в от таких в окремих двох мономерах. Вони є в мембрані, цей рецептор, так? Але вони разом не з'єднані. Те, що їх може з'єднати, це молекула тромбопоетину. Коли приходить тромбопоетин, він з'єднує, якби злипаються оці два домени цього рецептору, взаємодіють між собою внутрішньоклітинні компоненти, а внутрішньоклітинними ферментами там є янус-кінази. Це спеціальні такі протеїн-кінази, які фосфорилюють одна у одну, бачите, це фосфорилювання в різних, за різних залишками тирозину, і активні ці протеїн-кінази починають передавати сигнал нижче аж до ядра через стат-систему, тобто, в принципі, так само, як і при еритропоезі. Просто інший рецептор і інший фактор росту стимулює. Іде сигнал в ядро і активуються, наприклад, ферменти цикліни, які необхідні для поділу цих мегакаріобластів, або які стимулюють більш активне утворення тромбоцитів. Крім того, за рахунок чого ця клітина стає такою величезною? Чого вона найбільша клітина нашого кісткового мозку? Тому що ця клітина є поліплоїдною. Я так, звичайно, студентів питаю, що спільного між там, морквою, яблучком чи якимось там буряком і мегакаріоцитом. Ну, нібито нічого їх не поєднує, але насправді поєднує, тому що всі наші сільськогосподарські оці рослини є поліплоїдами. Ви ж, напевно, бачили яблучка дикі. От такі вони були спочатку. А коли ми їх зробили поліплоїдами, ось створилося от таке тіло, да, що вже маєш і щось з'їсти. І тут така ж ситуація. Для того, щоб виділяти значну кількість цих тромбоцитів, треба зробити поліплоїдну клітину. А значить, подвоїти і потроїти, і збільшити в n кількість разів кількість генетичного матеріалу цих клітин, при цьому не поділивши цитоплазму. Як це зробити? Як це досягається? При тому, що тут ще треба сказати, що поліплоїдність мегакаріобластів і мегакаріоцитів – це 32,64N. Уявляєте? Тобто кількість генетичного матеріалу помножено на 32 і до 64 разів. Для там, того ж яблучка – це 2-4 рази, там, в деяких 8 разів вдалося збільшити. А тут 64, тобто це величезна клітина. І з'ясували вчені, бачите, що ця поліплоїдність пов'язана з убіквітинізацією та деградацією білка регулятора клітинного циклу, а саме з деградацією цикліну B. Знову-таки повертаємося до цієї схеми. Де тут циклін B? Ось тут. На самому виході, на переходу стадії G2 в мітоз. А стадія синтезу вже пройшла. Отут вже двократний набір хромосом, в два рази більше. Його готують цю клітину до поділу. Але потім відбувається деградація оцього, саме в мегакаріобластах, деградація цикліну B. Його немає, і клітина в мітоз не вступає. Вона подвоїла кількість ДНК і не поділилася. І далі починається знов G1 фаза. Знов в два рази більше стає ДНК. А циклін B зруйнований. Мітозу не відбувається, поділу цитоплазми не відбувається, а плоїдність все більше і більше і більше і більше. В результаті величезне ядро, величезна цитоплазма, купа білків синтезується, і мегакаріоцит – дуже така дбайлива клітиночка, вона всі тромбоцити, в свої дітки, в свої шматки своєї цитоплазми вкладає масу різноманітних ферментів. Все найкраще. Там, це ціла біохімія в одному тромбоциті.
Маса і рецепторів на поверхні тромбоцитів міститься. Передусім, це рецептори до тромбіну. Тромбін, безумовно, фактор, що, який ви знаєте, який має відношення до сідання крові, до коагуляційного гемостазу. І ось коли тромбін є в оточуючому середовищі, це одразу стимулює певні рецептори на поверхні тромбоцитів. Ці рецептори звуться PAR-рецептори. Protease Activating Receptors. Да? Ну, є і інші рецептори, тут тромбоксанів, рецептори АТФ, АДФ. І це, власне, така активація і призводить до змін форми тромбоцитів, до дегрануляції тромбоцитів, да? І до активного виконання ними функції. Те, що вони набувають здатність прилипати до ушкодженої судинної стінки і прилипати один до одного, тобто адгезія, агрегація, дегрануляція, залучення ще й інших клітин і далі. Дуже цікавий механізм активації цих рецепторів. І досить важко собі було придумати рецептор до протеолітичного ферменту. Протеолітичний фермент руйнує білки. Рецептор – це ж білок, правильно? Значить, якщо ми намагаємося підсунути щось, щоб протеїназа його розпізнавала, ця протеїназа її нейрончик починає руйнувати просто. Активно. Важко зробити такий. Але природа тут знайшла вихід із ситуації. Протеїназ активовані рецептори, чи рецептори, що активуються протеїназами, мають на N-кінці отаку приманку, так, для певного ферменту, наприклад, для тромбіну. І тромбін от відрізає оцей шматочок. Він не руйнує цілий рецептор, він просто руйнує оцей шматочок, зрізається, а те, що лишилося, стає лігандом цього рецептора. Тобто це два в одному. Це одразу і рецептор, і ліганд. Але от ліганд недорізаний. І це от дорізання саме і відбувається під час дії, наприклад, тромбіну чи інших протеолітичних ферментів. Це дуже активна група білків, які дуже активно вивчаються в різних напрямках, і в тому числі в медицині. Ось ще один картинка, тобто є протеаза, вона розрізає сам рецептор, цей рецептор стає активним, зв'язується так з лігандом і йде внутрішньоклітинний сигнал. Цей внутрішньоклітинний сигнал, як правило, спричинює дегрануляцію тромбоцитів. В них є купа гранул, альфа, гамма, дельта, да, гранули, які викидають вміст свій вміст назовні. В цьому вмісті є нуклеотиди, біологічно активні аміни, іони, молекули клітинної адгезії і маса факторів, знов-таки, протеолітичні ферменти, інгібітори протеолітичних ферментів. І оце ця дегрануляція цих тромбоцитів, які, власне, клітинами не є. Розумієте, це теж дивна ситуація, коли шматок клітини реагує як клітина, починає активно викидати гранули. Ну, тромбоцити – це вміють. І от подивіться, як вони комунікують за рахунок цих гранул з різними клітинами. Тобто, передусім, вони можуть приймати участь, і це доведено, у формуванні нейтрофільних позаклітинних пасток. Про це ми говорили на темі запалення. Нейтрофіли нібито це забезпечують, але тромбоцити приймають цьому участь, бачите, теж викидають оці псевдоподії, і вміст їхніх гранул дуже активно сприяє тому, що грам-негативні, наприклад, бактерії, чи грам-позитивні бактерії потрапляють в сітку, яку утворює нейтрофіл. І саме от з нейтрофілом вони дуже чітко взаємодіють через певні CD-молекули, які з'являються на поверхні тромбоциту, коли він активується. Саме тоді сюди залучаються ще тромбоцити, тромбоцит вибухає, і одразу цим бактеріям стає дуже і дуже погано. З еритроцитами вони також взаємодіють. Червоний так званий тромб, це якраз він і складається з еритроцитів і тромбоцитів. Знову-таки, от взаємодія фібрину і певних GP
глікопротеїдів на поверхні рецепторів на тромбоцитів і призводить. Взаємодіють, звісно, що з ендотелієм, взаємодіють з Б-клітинами, взаємодіють з Т-клітинами, взаємодіють з антиген-презентуючими клітинами. Видите? Тобто цей шматочок цитоплазми мегакаріоциту володіє масою регуляторних функцій і вступає в комунікації з цілою купою різних клітин. Ендотелій – це передусім, з чим взаємодіє тромбоцит. Вони постійно знаходяться в контакті. Постійно тромбоцит вирішує для себе ділему – прилипати до ендотелію чи ні. Вже прилипати чи трошки потім. Це для нього це ключове питання. Тобто він має моментально заліпити ушкоджену діляночку судинної стінки. Він як клей такий. Працює, але цей клей складається з шматочків, і він в крові має рухатися. При тому, щоб дарма не зробити тромб і не перекрити судину, не ушкоджену. Тому це достатньо складна задача, коли ти в будь-який момент можеш вибухнути і прилепитися, або ще почекати. І ось ця динамічна рівновага підтримується, звісно, що за участі ендотелія. Тобто ендотелій і тромбоцит постійно між собою обмінюються певними сигналами. Ну, ось цей ендотелій, якщо його зверху зняти, бачите, це ендотеліальні клітини, їхні ядра, контакти, і ось вони вистілають внутрішній шар наших кровоносних всіх судин. Ну, і страшна схема, яка демонструє, наскільки багато різноманітних факторів експресує ендотеліальна клітина. Нібито теж дуже простенька, розпластана, така тоненька, легко її зруйнувати, але вона постійно дуже активно працює. Працює з вироблення от таких білочків міжклітинних контактів. Клаудинів, оклюдинів, ось вони тут працюють і зв'язують між собою ендотеліальні клітини. Їх може бути менше, тоді легше буде проникати між ендотелієм. Їх може бути більше, тоді контакт буде дуже щільний і проникнути через ендотелій буде дуже важко. Є так звані оцільця Вейбела-Паллади. Це важливий елемент, ми до нього приєднавалися, є молекули клітинної адгезії, є інтегрини і таке інше. І кожна ендотеліальна клітина є продуцентом цілого ряду біологічно активних речовин. То кажуть, що це найбільша така ендокринна залоза нашого організму. Якщо ендотелій зняти з всіх судин, то вийде 2 кілограми. 2 кілограми клітин, які, знов-таки, 2 кілограми, але це не збіг просто. І ці 2 кілограми постійно продукують щось. Передусім це сигнали для тромбоцитів, для того, щоб вони знали, прилипати чи ні. Тут простациклін, про який ми вже чули, це ейкозаноїд, бачите, який блокує агрегацію і адгезію тромбоцитів. Це ЕНО, який робить те саме, блокує агрегацію тромбоцитів. Тромбомодулін, гепарин, тканіві фактори і таке. І таке інше. З іншого боку, з ушкодженого ендотелію, ось цих самих тілець Вейбеля-Паллади, викидається фактор Вілібранта. Фактор фон Вілібранта, який навпаки стимулює агрегацію тромбоцитів. І фактично ураження і прилипання тромбоцитів вирішується дуже миттєво. Якщо уражений ендотеліоцит, значить на поверхні з'являється фактор Вілібранта. І до нього і треба одразу приєднуватися тромбоцитів. Щоб цього не відбулося, постійно ендотелій продукує ейкозаноїди. Речовини, про які ми багато разів казали, це похідні похідні арахідонової, ейкозатрієнової, тімнодонової кислоти. У савців отакі три полі-ненасичені жирні кислоти є продуцентами, є попередниками маси біологічно активних речовин, які утворюються або за циклооксигеназним шляхом, або за іншим циклооксигеназним шляхом другого типу циклооксигеназа, або ліпооксигеназним шляхом. Ці всі речовини певною мірою впливають на гемостаз. Ось подивіться, яка їх
кількість тут різноманітних, і при тому, що забудовою вони відрізняються не так вже і сильно, ну, наприклад, тромбоксан А2. Отак виглядає. Так? А це просто гландин А2 або просто циклін. Утворилися вони так? От з одного попередника. Так? Тут просто циклін синтаза спрацювала, тут тромбоксан синтаза. Так? Вони дуже подібні, в принципі. Там така ж кількість вуглеців, така ж кількість подвійних зв'язків, але ці речовини вже мають прямо протилежну дію. Тромбоксан А2 звужує судини, є активатором адгезії тромбоцитів, а простациклін має протилежні ефекти. Навпаки, розширює судини і пригнічує адгезію і агрегацію тромбоцитів. Чому? Тому що вони діють на зовсім інші рецептори. Для цієї речовини є білочок, рецептор тромбоксанів, який через кальцій призводить до певних біологічних ефектів. А простациклін має інший рецептор, рецептор простоцикліни, який навпаки не через кальцій, а через циклічний АМФ реалізує свої біологічні ефекти, які, знову-таки підкреслюю, абсолютно діаметрально протилежні до ефектів тромбоксану. Ну і зрозуміло, що тромбоцит постійно продукує тромбоксан. Ендотелій постійно продукує простациклін. І тут ваги, бачите? І є певна рівновага між тромбоксаном і простациклином. Коли є рівновага, все тече, все чудово, ніхто нікуди не приліпає. А далі відбувається катастрофа якась. Зриваємо, ми знищуємо певну кількість ендотеліальних клітин. Навіть механічно. Якщо тут немає ендотелію, значить, саме тут різко зменшується концентрація простацикліну. Правда просто? І автоматично зростає концентрація тромбоксану. Не за рахунок того, що тромбоцити стали його більше виділяти. Ні, не більше. Таку ж саму кількість, але немає що протиставити. Ендотелію тут немає, немає простацикліну, і тромбоцити одразу сідають на це місце. Починається тромбоцитарно-судинний гемостаз. Звісно, що от на цьому процесі роля іказаноїдів є визначальною. Це от передусім рівновага між цими гормонами і цими речовинами біологічно активними і активацією простоциклінових рецепторів або тромбоксанових рецепторів, так? Це є принципово в цьому моменті. Ще одним біологічно активним газом, трансмітером є НО, про який я вже обмовився. НО продукується ендотеліальною НО-синтазою. Є спеціальний такий фермент, і зрозуміло, де він експресується. Саме в ендотелі його знайшли, велика кількість, і ендотелі постійно виділяє НО. Звідки він бере цей газ? Звідки він бере монооксид азоту? Бере він із аргініну. Є амінокислота така. Аргінін. В аргініну багато азоту. І якщо азот певним чином окиснити, обробити NADH і ще й киснем за участі НО-синтази, то утворюється цитрулін. Бачите, і з цього місця ми заберемо азот. І він буде виділятися як газоподібна речовина. Просто газ буде виділятися, який буде розчинений, звичайно, там в рідинах, в плазмі крові. І оцей НО має велику дуже біологічну активність. Чому і коли ендотелій виділяє НО? Ендотелій виділяє НО, коли на нього тиснуть. Все банально і дуже, знову таки, просто. Є так званий shear stress, тиск СУ. Тобто наш ендотелій в судині там розташовані, і ось серце викидає кров. Викидає кров, це ж великий достатньо тиск, там 120-130 мм штутного стовпчика. А це тоненькі клітиночки, які в один шар тут розташовані. І цей тиск крові, звісно, що зрушує поверхню цих клітин, так, по відношенню до базальної частини. Правильно? Тобто вони зсуваються, shift такий відбувається, або shear stress. І коли воно зсувається, чим більше воно зсивається, чим більше тиск цей, су саме,
Да? Тим більш активна стає ендотеліальна еносинтаза. Тобто вона працює саме за рахунок оцього шіа-стресу. Вона зсувається, заходить кальцій, кальцій активується і фермент, із аргініну утворюється ЕНО. ЕНО впливає передусім на тромбоцити, каже їм, що не треба прилипати, бо якщо ще тут ще прилипнуть тромбоцити, то буде ще гірше ці судинні стінці. Так? І ЕНО йде до гладенько м'язових клітин, які розслаблюються, і таким чином тиск зменшується. Більше тиск, більш розслаблюється. Ще більше тиск, ще більш розслабилося. Тобто ендотелій якби цю судинну стінку робить менш резистентною, так? Зменшується резистентність, звісно, що падає цей тиск, зменшується ще стрес, значить менше буде вироблятися ЕНО, значить судинна стінка навпаки буде звужуватися. І ось іде постійний оцей процес. Тиснеш, я виділяю ЕНО. Не тиснеш, я не виділяю ЕНО. Більше, менше, постійно є концентрація цього газу в організмі. Звісно, що ендотеліальна дисфункція, чи коли ендотелій не виділяє ЕНО, виділяє недостатню кількість ЕНО, одразу сприяє адгезії, агрегації тромбоцитів. Тому що ЕНО, тут, як тут показано, да, дуже потужний фактор пригнічення активності тромбоцитів. Тобто, якщо ЕНО не виділяється, це фактично говорить, що тут немає ендотелію, або ендотелій ушкоджений якимось чином, і тромбоцити одразу починають прилипати до судинної стінки.